Вітаємо вас щиро в нашому центрі реабілітації для незрячих дітей та допомоги їхнім батькам імені Святого Івана Павла ІІ «Світло надії». В цьому центрі ми ведемо реабілітацію для наймолодших незрячих дітей. Також батьки присутні на всіх заняттях. І заняття, які ми пропонуємо, це заняття з тифлопедагогом. Заняття з тифлопедагогом – це заняття для незрячих дітей по-незрячому. Тут наймолодша наша дівчинка, Єва, 6 місяців. Так що... Я хочу показати, як ви тут вітаєте. На Тернопільщині римсько-католицькі монахині перетворили свій реабілітаційний центр для незрячих на прихисток для біженців. Римо-католицька церква в Україні не належить до найчисельніших, але її монастирі і парафії, душпастирські осередки та паломницькі центри з перших днів війни відчинили свої двері для біженців і щодня допомагають жінкам з дітьми, піклуються про тих, хто втікає від жахіть війни і допомагає знайти нове безпечне місце. Сестри-францисканки Служебниці Христа, які займаються реабілітацією незрячих дітей у Старому Скалоті на Тернопільщині, також не залишились осторонь у цей складний час. Реабілітаційний центр для дітей з вадами зору монахині переобладнали на прихисток. Насамперед вони поспішили з допомогою своїм підопічним із найбільш небезпечних регіонів країни. А потім до них почали прибувати їхні друзі, родичі і навіть сусіди, які теж шукали безпечного прихистку. Нас многі знають в Польщі як сестри з Лясик, бо там маємо такий дуже ощадок, і ми тут в Україні так само намагаємося зробити такий ощадок для наших дітей України, котрі мають вади з зорем. Ну і помощь така для батьків, дати їм таку першу необхідну допомогу, для того, щоб вони знали, як виховувати, як розвивати свою дитину, щоб вона могла бути повноцінною для общества і полезною для общества. В мирний час дуже весело ми тут жили. Троє. В спільноті нас троє. Сестра Марія, настоятельниця наша, я і сестра Фабіана. Сестра Фабіана зараз в Польщі, вона є полька. Ми з сестрою українки дві залишилися. І ми троє мали такі спеціальні заняття для дітей з вадами зору. Кожна мала свою дисципліну, мабуть, так сказати, яку проводив. Індивідуально ми займаємося з дітками. Ми 25-го вночі приїхали сюди. Тобто вже довго. Спочатку вже трошечки освоїлися, вже себе добре почуваєте. Да. Але за домом трохи Саша. Саша з вами сюди приїхав, вже почне від вас. Де ваша родина? Де ваші діти? Сашенька, іди сюди. Саша, ти поклич Льошу. Зараз. Льоша! Льоша, іди сюди. І Лізуню знайдіть. Сім'єю проживав, сім'я моя поїхала до ріднів, ну якби до знайомих в Австрії, я лишився тут сам. От, ну, не знаю, якби питайте, що ще розказати. Ну, так як і всі там втікали від війни, від обстрілів. Ми були ще у батьків моїх в Чернігівській області, там також бойові дії йдуть. І потім після того, якби через там до сестри Марії приїжджали раніше ми дружина сестра з дитиною, то нам порекомендували, якби вони нас тут прийняли. З-під Києва, може чули чи ні, Бородянка – це 200 кілометрів від білоруської границі, тобто там, де Іванков, там, де йшла вся техніка, вони застряли в першу чергу, це в нас в місті. Ми з першого дня, коли дізналися, що була війна, з першого дня ми чули обстріли, які були вже від Іванкова, це вже було чутно. 25 числа, коли в мене було день народження, ми все-таки вирішили ще залишитися вдома, але потім, коли ми не спали всю ніч, ми просто, ти стаєш до дверей і ти чуєш, що йде хвиля, і ти розумієш, що в тебе двоє дітей на руках, і ну, сидіти вже не було коли. Ми вирішили зібратися і уїхати. Їхали ми на той час. Траса була спокійна, але виїхали сюди, приїхали, так як тут були наші вже знайомі, ми приїхали до них.
Ви знаєте, придивно так склалася вся історія, що ще тоді, коли тривав у нас заїзд, почалася війна. Так що 2 дні перед виїздом дітей ми знали, власне, про військові дії на сході України. Позвонили сестри-орієністки з Харкова, шукаючи прихистку. Ще тоді, коли у нас було все добре, ми ні про що не знали, спокійно спали вночі. І в нас на той час перебували 4 сім'ї на реабілітації. І Бог дав якусь таку благодать, що ми були надзвичайно спокійні, але сім'ї дуже переживали, тому що вони, мами з дітьми, були в нас, натомість всі їхні близькі були далеко. І вперше в четвер виїхало 2 сім'ї до своїх домівок, а 2 сім'ї залишилися, тому що жили трохи далі, в Кам'янці-Подільському. Залишилися нас до п'ятниці і повернулися вже в п'ятницю, але всі сирени переживали дуже страшно, дуже сильно боялися. В мамі в очах був такий розпач і сльози, бо війна. Але завдяки тому, що у нас тут є каплиця, батьки хотіли, щоб реабілітація затрималася. Навіть думали, що ми вже не будемо продовжувати, бо війна почалася. Але самі запропонували, щоб ми могли всі помолитися. І в четвер, в 12-й годині дня, у нас була спільна молитва в нашій каплиці, де молилися і батьки, і діти, і ми, і всі присутні, наші працівники, котрі в нашому домі на той час знаходилися. І насправді це був такий момент глибокої довіри Богові, свідомістю, що почалося щось страшне, важке, особливо для тих людей, котрі на сході, але також з такою великою довірою Богові, що Він подбає про нас, подбає про дітей і подбає про Україну. Біженців вдалося розмістити у вільних приміщеннях, які раніше використовувалися для реабілітації дітей з вадами зору, і навіть у кількох кімнатах монахинь, які вони віддали для людей, які шукають захисту від війни. Бомбосховище реабілітаційного центру облаштували у підвальному приміщенні, де був раніше кабінет фізичної реабілітації. Туди знесли телевізор, і аби не травмувати дітей, коли починають працювати сирени, тривоги, найменших просто кличуть на мультики, говорить сестра. Серед нових мешканців дому сестер у Старому Скалоті на Тернопільщині сім'ї із маленькими дітьми. Наймолодшій дитині 7 місяців. Сестри розповідають, що відмовилися виїжджати до Польщі, куди їх кликали заради особистої безпеки. Вони вирішили розділити тягар війни з людьми, серед яких служать. Монахині кажуть, що діють зараз в дусі повчань засновниці ордену, блаженної Єлизавети Розучацької, яка казала, що часом треба залишити Ісуса заради Ісуса. Сьогодні сестри-францисканки, служниці Христа, виходять із тиші каплиці, аби йти до Ісуса у дітях та людях, які рятуються від війни. У нас є одна така сім'я слабозорих з Харкова. Коли ми її вчили складати, як складати речі, як ставити нам, щоб діти мали порядок, бо сім'я, мама так інтелектуально слабка, щоб діти цього вчилися. Ви розумієте, що вона не бачила на полці серед поскладених речей того, що треба? Але коли отако все було поскладено, вона тако потягнула і витягнула колготки, котрі хотіла до дитини. Учимо таких різних. Це фокус-покус. Треба знайти такий сам колір. Мусиш так повернути свій кубик, щоб був такий колір, як у мене. Чутимуть про всі ці установи, щоб вони говорили. Єрусалиме, Господа, оспівуй. Того часу Ісус сказав своїм учням: не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Чистим старим водою нам. Мир тобі. Мир тобі. Привіт. Осягнець Божий, що бере гріхи світу. Блажені ті, що на трапезу, а це покликані. Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише словом, і одужає душа. Тіло і кров Христа нехай бережуть нас на вічне життя. Амінь. На якому син Божий
там плати, щоб життя вічне ти. Благослови Господа, Богу подяку.